Доброго дня! Вітаю вас в нашому інтернет-магазині. Хочу вам сьогодні продемонструвати ножиці 1С. У нас замовила Аня їх з Москви в кількості 7 штук. Зроблю завтра відправку десь в другій половині дня. Близько десь 16:00. От, ці ножиці не являються серійним виробництвом. Розкажу, в чому полягає їхній секрет. В нашому прайсі їх немає. От. В нашому прайсі є ножиці S з ріжучою частиною 6-7 мм. І є ножиці 1S з ріжучою частиною 11-12 мм. От. А в цих ножиць ріжуча частина. Зараз виміряю вам. Ріжуча частина у нас становить 6 мм. Ці ножиці виробляються тільки великими партіями. Це так якось випадково були залишки у нас на складі. Хочу ще розповісти, що ці ножиці виготовляються ручним способом зі сталі, яка не іржавіє, та використовується для виготовлення медичних інструментів. На кожних ножицях є наша маркировка Олтон. На іншій стороні ручки модель. Так, ось написано 1С. Ці ножиці гарно лягають в руку. Ось, демонструю вам. Ну, кожен майстер вибирає сам по своїй руці. Він уже знає, яка йому модель потрібна, яка ріжуча частина, а також кожен інструмент іде в кожному чохлі, який виготовлений з телячої кожи, шкіри. Будь ласка, пишіть в Direct, кому цікавий наш товар. Ви цінами будете приємно здивовані, так як наш інтернет-магазин працює безпосередньо від заводу Олтон.